У кінці квітня поточного року в місті Тернопіль, а у травні в кожному районі області будуть відкриті центри надання адміністративних послуг. При цьому Тернопільська облдержадміністрація підписала меморандум із українським державним підприємством поштового зв'язку «Укрпошта». Цей документ дозволить мешканцям області не їхати у самі центри надання адміністративних послуг, а замовляти та отримувати ці послуги через пошту. «Укрпошта» буде обслуговувати більше 50 видів адмінпослуг. В першу чергу, звичайно, це, на чому ми зосереджуємо свою увагу, це соціальні послуги. Це тобто, щоб люди, наприклад, похилого віку, отримавши, необхідно отримати довідку чи про доходи, про пенсії, субсидії, значить, можна отримати через наше відділення, тобто цю послугу, не добираючись до центру надання цих адміністративних послуг. Виконання умов меморандуму створить пріоритетні можливості для соціально незахищених верств населення отримати інформацію та послуги не тільки у поштових відділеннях, але й через листонош. Для людей це буде зручно і вигідно, кажуть учасники меморандуму, оскільки відділення «Укрпошти» є чи не в кожному селі Тернопільської області. Замовляючи чи отримуючи адмінпослуги поштою, люди платитимуть, власне, за послугу поштову, приміром, відправку листа або кур'єрську доставку. Втім, це і зручніше, і дешевше, ніж добиратися, наприклад, із віддаленого села до районного центру, де знаходитиметься центр надання адмінпослуг. Перший етап з травня місяця ми плануємо в 10 відділеннях надавати цю послугу і поетапно, звичайно, до кінця року надати в кожному відділенні цю послугу. А це найрозгалужена мережа, це 467 відділень поштового зв'язку, це, значить, 1058 населених пунктів, і тому кожна людина може, не їдучи ні в районний центр, чи обласний, через наше відділення листоношу, може отримати цю послугу.